На прохання депутата міськради Сергія Жайворонка члени комісії першочергово розглянули питання Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи номер 3, яку він очолює. Зокрема, йшлося про земельні відносини між ЮСШ та підприємцем Андрієм Баришевським. За словами доповідача, той незаконно зайняв землю школи та затримує підготовку закладу до опалювального сезону. На лінії прохождення теплотраси построєна мойка, сауна, кафе, СТО і другі об'єкти, доступ к обслуживанию теплотрассы на этом участке невозможен. При проведении профилактических работ и испытания теплотрассы для подачи тепла обнаружен прорыв в районе площадки перед СТО. За словами Сергія Жайворонка, підприємець не дає доступу до теплотраси, аби там можна було виконати ремонтні роботи. Заступник директора ЮСШ номер 3 у свою чергу додав, що зазначену теплотрасу потрібно винести таким чином, аби її могла обслуговувати школа. Претензії у свій бік підприємець Андрій Баришевський заслухав особисто і з ними не згоден. Там нету здання навіть. Зачем ви врете? Я вам об'яснив, як треба відремонтувати трубу за час. А на землю є? Ви орендуєте землю? В оренді. В аренде земля. Да. Вы это купили или построили? Построили. Построили, то есть получили все необходимые документы. Да. А как вы могли получить все необходимые документы на территории детской спортивной школы? Вопрос. Сессия выделила землю. На под что? Сессии под строительство, мойки потом под строительство, проектирование, строительство. То есть выделила под строительство именно мойки, сессия Сельского совета? В 2002 году. Члени комісії закликали учасників конфлікту до вирішення питань на принципах добросусідства. Ви полюбовно не можете вирішити цей питання в плані встановлення цієї труби. Я розумію, що на майбутнє треба вивезти цю трубу з-під оттуда, щоб вони могли її обслужувати. Тому що я розумію, поки ми створимо комісію, знаєте, 15 октября вже не за горами, грубо говоря. Здесь надо, чтобы эти два предприятия, ДСШ и ЧП Баришевский, нашли общий знаменатель, чтобы тепло было и у вас, и у детей. Під час засідання комісії також говорили про виділення земельних ділянок учасникам АТО. Як виявилося, вільної землі для цієї категорії в місті вже практично немає. Враховуючи нестачу земельних ділянок, члени комісії пропонують піти шляхом виділення грошової компенсації вартості ділянки. Каріна Новікова, Олег Хусаїнов, МСН.